Купання в ополонці, стрільба з лука та справжній козацький куліш. Цьогоріч гучно святкували в Одохрищі і на Старій Самарі у селищі Шевченка. Тут зібралося чимало людей. В атмосферу свята занурилася і наша знімальна група. На вулиці -6, а на Старій Самарі людей немов спекотного дня влітку. Незважаючи на зимовий холод, купальні костюми тут вдягли як моржі, так і ті, хто не звик до загартовування. Тут є новачки, а також люди, для яких занурення в ополонку вже добра традиція. Увійти в крижану воду – справа не для слабкодухих. Комусь це дається нелегко. Скажи, клас. А поки п'ятирічна Каринка оговтується після стресового занурення, її батько сповнений сил та бадьорості. Каже, стрибає в ополонку вже 13-й рік поспіль і жодного разу не захворів. Тепло, я зараз можу навіть роздітися. Це непередаваємо. Тільки з вірою в серце, в душі. Скупатися поблизу Новобогородицької фортеці люди йдуть натовпом. Хтось вагаючись, а хтось і не дуже. Один за одним стрибають, як то кажуть, змивати гріхи. Священнослужителі благословляють, але переважно тих, хто має міцне здоров'я. Якщо це не нашкодить здоров'ю, бо здоров'я – це також відповідальність перед Богом, Господь нам дарував це здоров'я, то, можливо, можна й окунутися, але якогось сакрального сенсу в цьому окунанні немає. Пострибали в ополонку, тепер можна відігрітися гарячим чаєм і навіть станцювати. Розваг тут підготували безліч. Майстер-класи, виступи вокальних і танцювальних колективів, стрільба з лука, від такого розмаїття емоції просто зашкалюють. Хтось кружляє в танку, хтось робить на згадку селфі, а хтось готує шашлик. Микола тут із родиною. В інтернеті посмотрели, побачили, заінтересувалися і приїхали, покупались. Деякі відпочивальники приїхали святкувати в Одохрище зі своїми стравами, а на інших чекав справжній козацький куліш. Отаман Володимир готує його не вперше. Каже, традиційною стравою пригостить усіх охочих. Її наварив аж у 75-літровому казані. Дайте, будь ласка, не каші, каша дома. Дайте, будь ласка, козацького кулішу. Поки хтось занурюється у крижану воду, ми вирішили спробувати справжній козацький куліш. Пан Володимир каже, він приготований за особливим рецептом. Зараз куштуємо. І дійсно смачний. Козацька страва прийшлася до смаку й гостям свята. Так, дуже вкусний. Отаман Володимир посміхається і каже, аби було смачно, треба знати козацькі традиції і, звичайно, додати свіжі інгредієнти. 5 кілограм м'яса, 3 кілограми сала, крупа різна. На варті безпеки стоять поліція і рятувальники. Тим паче, що у Дніпрі вже є жертви пірнання у ополонку. Чоловік травмувався з підозрою на перелам ноги, тож застерігають мешканців не купатися у стані алкогольного сп'яніння. Ми будемо працювати від початку і до останнього чоловіка, який хоче сьогодні погрузитися в воду. Тож холод не став на заваді справжнього історико-етнографічного свята. Навіть ті, хто не зважився на занурення, змогли отримати купу драйву та насолоди. І, звичайно, познайомитися з українськими традиціями. Інна Мороз, Антон Філіп, новини 11-го каналу.